Вітаю вас, друзі! Почнемо традиційно сьогодні із позитивного. Так звана Росія продовжує тонути. У Оренбурзькій області так званої Росії вода усе прибуває та прибуває, але на черзі ще курган. Пік паводка в кургані чекають в ці вихідні. Масив води двигається ніже по течению в сторону города Кургана. Можливо, ви не в курсі, але курган насправді нас із вами дуже серйозно цікавить. Там взагалі мешканцям так званої Росії дуже не пощастило. То раніше вони горіли. І тоді ми молилися, щоби дощ не пішов, а тепер ми молимося за те, щоби були у кургані якнайбільші зливи. Росіяни вже вживають превентивних заходів безпеки. І ми дуже сподіваємося, що місто Курган затопить. І для цього є щонайменше одна дуже вагома причина. Нове обладнання, посмотрите, цілими лініями. Ось так сьогодні розвивається Курган, ваш завод. Для того, щоб вести війну проти України, так званій Росії, потрібна, зокрема, і бронетехніка. І тут є цікавий нюанс. Курган-машзавод – це єдиний завод на території так званої Росії, який виготовляє та модернізує усі російські БМП. Даний завод має дуже велике і, я б навіть сказав, виключне значення для російської оборонки. От вони, наші йдуть. Йдуть. Причому не кайдінісами. В Кургане, примеру, я був. Заводи серйозної роботи, теж Курган-Маш, да, курган прибор та все остальное. Тому, Боже, якщо ти нас раптом чуєш, то бомби не тільки Білгород, затопи, будь ласка, і ще місто Курган. Ну а тим часом Владимир Путін знову почав говорити про мирні переговори. В четвер вечором, піднімаясь по крыльцу Сенатского дворца, Александр Лукашенко намерівався обсуждать с Владимиром Путиным экономику союзного государства. Но, как оказалось, в Кремле его ждал большой разговор об Украине. У мене складається враження, що так звана Росія здійснює чи енергетичний терор і одночасно наземні атаки на фронті, насправді пішла ва-банк, аби за будь-яку ціну примусити нас із вами до капітуляційних переговорів. І про це варто детальніше поговорити, але тільки із тими чудовими людьми, які підписалися на мій канал. Тож, підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар. Ви не повірите, але Владимир Путін учора заявив, що його вчергове надурили. Ми це зробили. Сразу після того, як ми це зробили, наші договоренності були виброшені в помийку. У Владимира Путіна є тільки два стани. Він ображається на те, що його надулі, або він ображається на те, що його не покликали. Продвигається ідея провести якусь конференцію в Швейцарії. Нас туди не приглашають. Більше того, вважають, що нам там робити нічого. Але Владимир Путін не здається і готовий боротися до останнього. Він знову і знову каже, що він за переговори. Ще раз хочу підчеркнути, що ми за. Проте переговори він зміг провести тільки із Лукашенком і доручив йому готуватися до переговорів заради переговорів, щоб можна було переговорити. Якщо виникне необхідність, дозволю собі до вас обратитися, може бути, ми продовжимо консультації з вами по цьому направленню. Усі розмови Владимира Путіна про готовність до переговорів, так само як і раніше, це просто профанація. Владимиру Путіну не потрібні ніякі переговори і йому точно не потрібен ніякий мир. Владимиру Путіну треба тільки захопити усю Україну і він жадає української капітуляції. Власне, про це учора сказав Інібєнзя. Уже дуже скоро. Єдинственною темою для будь-яких міжнародних зустріч по Україні буде безоговорочна капітуляція київського режиму. Розповів Владимир Путін також і про те, чому він віддав наказ масовано атакувати українську енергетику. І це начебто його помста за те, що Україна атакує російські НПЗ. В енергетиці, к сожалению, ми наблюдали серії ударів по нашим енергооб'єктам в останнє час і вимушені були відповідати. І раз він оце каже, значить НПЗ – це його слабке місце. Туди треба бити знову і знову. І, до речі, сьогодні до Ростовської області завітали дрони на один із НПЗ. Чекаємо детальної інформації щодо наслідків ураження. Ну, після серії ударів по нашим енергооб'єктам вимушені були відповідати. Та і взагалі усі ці розповіді Владимира Путіна про те, що начебто він відповідає на Україну
українські атаки – це абсолютна 100% дичина. Давайте поставимо питання, на які такі українські атаки по російській території відповідав Владимир Путін у 2014 році, коли він розв'язав війну? На які такі українські атаки по російській території відповідав Владимир Путін 24 лютого 2022 року? Насправді, так звана Росія просто веде проти нас геноцидальну війну на винищення, тотальну війну. І росіяни тільки вигадують, як їм залегендувати той чи інший удар по Україні. Але незалежно від того, що ми будемо робити, вони й далі будуть нас атакувати. За винятком, якщо ми будемо завдавати надзвичайно болючих ударів. Наведу один дуже простий приклад. Пам'ятаєте, так звана Росія вийшла із зернової угоди і обіцяла атакувати усі судна у Чорному морі. Всі суда, слідуючі в акваторії Чорного моря, в українські порти, будуть розглядатися як потенціальні перевозчики грузів воєнного назначення. Тут ще треба пару баркасів одразу потопити, щоб бімучитися, щоб неповадно було, чесно говоря. Да, і ви чудово знаєте, що потім ставалося із Чорноморською флотилією так званої Росії. І знову питання, а як же так звана Росія відповідала на ці українські атаки? Та ніяк, вони просто втерлися, тому що відчули силу. Сам факт неприятен. Ну, що робити? Потерпимо. Відповідно, на російський терор треба відповідати силою і тільки силою, бо сила – це єдине, що розуміють росіяни. Продовжуючи тему брехні Владимира Путіна, він іще сказав, що, виявляється, цієї зими так звана Росія начебто не атакувала українську енергетику, бо він дуже дбав про людей, про лікарні та школи. Я хочу підчеркнути, ми навіть, ісходя із гуманітарних соображень, зимой не наносили никаких ударов, имея в виду, что не хотели оставить без энергоснабжения соціальні учреждення, больниці і так далі. Але насправді так звана Росія атакувала українську енергетику іще восени 2022 року, атакувала і потім, іще до ударів по російських НПЗ. І от Владимир Путін дуже переживає за українських людей, Владимир Путін дуже переживає за школи та за медицину, і саме тому називає удари по українській енергетиці демілітаризацією. Демілітаризація, что мы прежде всего исходим из того, что мы таким образом влияем на ОПК, на оборонно-промышленный комплекс Украины. Вот что значит удары по объектам критической инфраструктуры, чтобы максимально осложнить жизнь населения, гражданського населення України. Ну а вчорашній виступ Владимира Путіна про те, що він знову вчергове готовий до мирних переговорів, на мою думку, свідчить тільки про те, що так звана Росія зараз навмисно посилює як наземні операції, так і удари по нашій енергетиці, зокрема, для того, щоб ми під цим тиском погодились на якусь капітуляцію. І хоча ворог у нас і справді сильний, Владимир Путін при цьому значно переоцінює свої можливості, а особливо щодо того, що росіяни зможуть зламати нашу волю. А я вважаю, що волю цього народу треба ламати об коліна. Другого виходу немає. Ламаючи волю, головне при цьому самому собі не зламати раптово зуби. Ну і щодо української енергетики. Після вчорашньої атаки на Трипільську ТЕЦ, на жаль, вона практично зруйнована. І відновити її можна, але у цьому немає великого практичного сенсу, якщо у нас не буде більше систем ППО. То відновити ми можемо все. У нас дуже добрий колектив і дуже мотивований колектив для відновлення. Без достатньої кількості ракет для протиповітряної оборони, ну, це, м'яко кажучи, марна справа буде. Ситуація у українській енергетиці доволі важка і, на жаль, вона буде погіршуватись, тому що російські атаки іще принаймні певний час триватимуть. Тож ви, друзі, заощаджуйте електроенергію і запасіться павербанками. Ближче до літа, я думаю, вже будемо відчувати, вже будуть якісь відключення, можливо, періодичні. Але треба заощаджувати електроенергію, буде це точно, влітку. Навіть уявити складно, що буде зимою. На цьому тлі деякі наші європейські партнери розглядають можливості надання Україні систем Patriot або аналогів, а Сполучені Штати Америки поки що без змін. Вже навіть і прем'єр-міністр Японії Фуміо Кішіда, виступаючи перед Конгресом Сполучених Штатів Америки, сумнівається у тому, що Сполучені Штати Америки взагалі здатні гарантувати світову безпеку. Японія, та й не тільки Японія, а іще, наприклад, Тайвань, справді стурбовані
шоковані тим, що американці можуть просто їм не допомогти, коли буде потрібно. У свою чергу, Майк Джонсон, який блокує надання допомоги для України, не сумнівається, що Сполучені Штати Америки гарантуватимуть стабільність і безпеку у Індо-Тихоокеанському регіоні. Щоправда, це у разі, якщо раптом республіканцям не доведеться знову говорити про кордон. Менше з тим, друзі, пам'ятайте, що усе передусім вирішується саме на полі бою. І якби важко не було нашій з вами країні, ми повинні, зобов'язані іще більше робити для того, щоб іще більше росіян подохло. На щастя, ми можемо на це впливати, і цього у нас із вами американці не заберуть. Ми із вами можемо постачати, зокрема, дрони камікадзе на фронт, і завдяки вашій постійній допомозі іще декілька підрозділів отримали загалом 510 нових FPV. Пілоти Куртен Компані у складі 28-ї бригади хочуть подякувати спільноті Стерненка за допомогу у придбанні цих 200 дронів FPV для нашого підрозділу. Дуже дякуємо, слава Україні! Героям слава! Дякуємо спільноті Стерненка за надану допомогу у вигляді 50 FPV-шок, які будуть працювати на Мелітопольському напрямку. Слава Україні! Ми, бійці 97-го окремого механізованого батальйону, передаємо вітання та велику вдячність спільноті Стерненка за ці чудові надані дрони, які наближають нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо спільноті Сергія Стерненка та Сергію особисто за надані FPV-дрони 35-го полку. Від імені підрозділів 126-ї бригади ТРО висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка за стабільну і потужну допомогу в забезпеченні подібними гарними приладами нас, пілотів, які щоденно вражають підлітки цілі і борються за перемогу нашої країни. Слава Україні! І відповідно іще кілька сотень окупантів більше ніколи не зможуть порадіти тому, що у якомусь із наших міст росіянам вдалося вимкнути світло. Тож, як би важко не було, пам'ятайте, що ми повинні й далі боротися. І допомагайте максимально українському війську.